Христос воскрес! Воскрес! Який благословенний нині день! У кожній квітці, в сонячнім промінні все дихає життям і воскресінням, і серце повне радісних пісень. Як дивовижно музика звучить, піднесено бринять її акорди, і ластівки щебечуть великодньо. Яка благословенна кожна мить! Ми ніби крила й нотний звукоряд, я б над землею легко піднялася б і всім співала б про найвище щастя, кого би лиш зустріла всім підряд. Христос воскрес! Ви чуєте? Воскрес! В Його долонях дар життя людині, у посмішці Його благословіння, а у очах бездонна синь небес. Який благословенний день прийшов, Великдень, справжнє свято перемоги, за диво воскресіння, слава Богу! Він є життя, Він правда, Він любов. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос живий! Христос дає спасіння! Йому осанна, честь і поклоніння, нехай звучить сердець аж до небес!